Європі пощастило, що у цій залі, у найбільшому парламенті Європи, у європейському парламенті, принциповість та енергійність мають абсолютну більшість. Я дякую вам. Усі ми, європейці, кожен і кожна з сотень мільйонів людей на нашому континенті, суміщаємо ці два статуси – представників Європи і лідерів Європи. У такому суміщенні відображається те, що наша Європа, сучасна Європа, мирна Європа дає світу. European way of life. Європейський шлях життя. Європейський спосіб життя. Європейські правила життя. Коли кожен і кожна мають значення. When the law rules. Верховенство права. Коли держави прагнуть бути соціальними, а суспільства – відкритими. Коли різноманіття є цінністю, а цінності є різних, поєднані справедливою рівністю. Коли кордони не порушені, але їхній перетин не відчувається. Коли люди вірять у завтра і готові вийти на площу, щоб вибороти своє завтра, коли між президентом і протестувальником лише один єдиний бар'єр, і це чесні вибори. Це наша Європа, такі наші правила, такий наш way of life. І для України it's way home. Шлях до свого дому. Зараз я тут, щоб захистити шлях додому нашого народу. Ukrainian European way of life намагаються знищити тотальною війною. Але для чого? Щоб після українського європейського способу життя знищити європейський шлях як такий. Для кожного з усіх 27 елементів of the European way of life, 27 країн Євросоюзу. Ми це не дозволимо. Ця тотальна війна зараз, яка була розв'язана Росією, вона не лише за територією тій або іншій частині Європи. Її загроза лише в тому, що є диктатор з шаленими запасами радянської зброї та підпиткою зброєю від інших диктатур, зокрема від іранського режиму. Щоб бути здатним вести цю війну, Кремль абсолютно цинічно, послідовно, крок за кроком, рік за роком знищував те, що ми бачимо в основі нашої з вами Європи. Священна цінність людського життя була повністю знищена і в Росії. Там для влади ніхто не має значення, окрім тих, хто всередині кремлівських стін, їхніх рідних та гаманців. Всі інші для них, для Кремля, всі 140 мільйонів громадян лише тіла, здатні нести зброю в Україну. Зброю на полі бою, тримати інших в покорі або самим бути в покорі. Верховенство насильства і покірності. Ось, rules там замість права. Російський режим не лише ненавидить будь-яку соціальність і будь-яке різноманіття, а свідомо інвестує в ксенофобію та намагається зробити частиною нормальності на нашому континенті все те нелюдське, що було у 1930-х-1940-х роках. Але чи це навічно? І це питання для всіх нас. Відповідь – ні. Ні, Європа. Ми захищаємось від найбільш антиєвропейської сили сучасного світу. Ми захищаємось, ми, українці, на полі бою разом з вами.
І я дякую вам. Я дякую вам за те, що ми захищаємось разом, і ми мусимо захиститись. І це важливо не лише для держав Європи, не лише для спільнот Європи. Ким би ми не були, ми завжди боремось проти зневаги. Де б ми не жили, ми завжди робимо ставку на добросовісність. Про що б ми з вами не мріяли для своїх дітей, для своїх онуків, безумовним тлом для цих наших мрій є мир. Мир та безпека. І чи буде все це можливим, якщо не здолати антиєвропейську силу, яка прагне вкрасти у нас з вами, у нас всіх Європу? Ні. Лише наша перемога все це гарантуватиме кожну з наших з вами спільних європейських цінностей. Наша обов'язкова перемога. Я хочу вам подякувати всім в Європі, в сотнях міст, містечок, хто підтримав Україну в цій історичній боротьбі. Дякую вам. Я дякую усім, хто допомагає Україні життєво необхідним постачанням, зброєю та амуніцією, енергетичним обладнанням і паливом, тисячами речей, без яких не витримати в цій тотальній війні. І я дякую вам, шановні пані та панове депутати, і тобі особисто ще раз, Роберто, за те, що своїми рішеннями ви незмінно захищаєте європейський спосіб життя. Завжди захищаєте Ukrainian European way of life. Ви ухвалюєте сміливі рішення та зміцнювали європейську амбіцію бути домом, домом справедливості і свободи. І я пригадую перші дні повномасштабного вторгнення, коли російська амбіція зламати нас і всю Європу ще була зухвалою, коли російська агресія ще тільки починала ламати свої зуби об нашу оборону. Європейський парламент вже тоді, 1 березня, на 6-й день повномасштабної війни, ухвалив резолюцію з підтримкою не просто нашої держави, а статусу кандидата на вступ в Євросоюз для нашої держави. Це була візія, яка мотивувала нас бути стійкими і залишитись на нашому шляху. Дякую. Сьогодні ж на засіданні Європейської ради я матиму нагоду подякувати особисто главам держав, урядів Європи, чиї рішення за цей рік дозволили дійсно нашому континенту зробити те, що попередня хвиля лідерів вважала неможливим. Європа нарешті звільняється від руйнівної залежності від російського викопного палива. Європа очищується від корупційного впливу російського олігархічного бізнесу. Європа захищається від інфільтрації агентів російських спецслужб, які розглядали Європу вже навіть як місце для полювання за опонентами російської диктатури. Вперше в своїй історії Європейський Союз надає військову допомогу такого масштабу і вперше в історії готує, я вірю, позитивну оцінку внутрішнім реформам в європейській країні, яка захищається у цій тотальній війні і одночасно воюючи модернізує свої інституції. Ми наближаємось до Євросоюзу. Україна буде членом Євросоюзу. Україна, що перемагає? Членом Євросоюзу. Євросоюзу, що перемагає? Європа завжди залишатиметься вільною, поки ми разом і поки ми дбаємо про нашу Європу, дбаємо про European way of life. Я дякую всім вам,
Я запрошую всіх вас в Україну. Слава усім українцям і українкам, хто в бою. Слава Україні!